И всем привет, друзья, с вами снова я, Назарян, и сегодня со мной мой друг Форест. Всем здорово. Так, и сегодня мы, как завжди, играем в Майнкрафт. Правда, Форест будет трошки немей, бо він не зможе сьогодні говорити з нами. Відправляємося на фармілку. Так. В слідуючій серії ми підемо на фантаймі на рейд бази. Так що приходьте. Не пожалієте, думаю. Зомбіків так нормально тут. Одна пилка. Можна з'єднувати карти, напевно. Це починка, бо я зайшов в креатив, тому що там трошки читерів. Забирав в нього речі і случайно удалив свою кірку. Ну, я помню, на що вона. І зачарував. Ждем. Так, давайте твінк аккаунт поставимо. Так, де він? Що в нас на телескині робиться? Ага. Блін, мені би кірку. Так, друзі, до нас зараз приєднається ще помідорка. Ой, помідорка! Чуєш? Що? А в тебе є той старий аккаунт помідорка 37, да? Не пам'ятаю. Ну, я, звісно, так, хочу, так, друзі. Форест, давайте напишемо. Скажи, як мені виключити спектатор через F3 плюс F4. Я йому робив це, щоб він себе кільнув. Так, Форест. Щось говорить. Ой, давайте зробимо. Друзі, дивіться, вайбер відкриваємо. Алло, вам там так краще чути? Так, ТПА до Фореста. Ой, не ТПА, а ТП до Фореста. Ти шо, бліном? Скотиняка. Така. Блін, треба не зрити копати помідорки. Хоча в нас є не зрити. Артема. Я можу його помідорки переставити і все. Виронку всю. Помідорка, ти хочеш всі речі Артема собі забрати? А, це не лава? Чи це лава? А ні, це лава.
Так, тепер до таксі до Фореста. Срочно. Ти де, помідорка? Помідорка, в тебе яка кілька? Помідорка! Алло! А, дзвонимо. В тебе яка кілька, помідорка? Помідорка. Так, давай так, його відключимо. Яка в тебе кілька? Ефективність 2. Ефективність... О, обломок! Знайшов незліт один. А, так ти там? Ні, а яка незлітова чи яка? Яка незлітова? Кілька! Ні, алмазова. А тоді йди, тепайся до мене. Пиши ТП і мій нік. Назаріам 936 у мене нік. Не такий як на Фантаймі. На Фантаймі другий. Я коло Фореста просто в сторону прикопався і знайшов незліт. Можеш до мене або до Фореста тепнутись. О, кварц. Не треба. Ти мені тим більше зробиш ще незлітову броню. Ага, тепаєшся. Ти тепаєшся? Алло. Алло. Так, друзі. Я тут знайшов щось цікаве. Що? Що ти знайшов? А що шахту відправляється лава? Та нічого. Копай незліт. А в тебе кілька? Я пустив лаву. Нічого, нехай собі пускається все одно. Копай незліт. Я забрав, а вона потекла собі. Копай незліт. Копай незліт. Кварц, якщо знайдеш, то кажи мені, бо мені кварц потрібен. Незліт це не автоплавку сатіпо. Якщо кірка буде на автоплавку, то незліт можна добути і отримати з нього вже незлітовий лом. Да. А ти що, добув незліт на Фантаймі? Незліт опять! Та я везучий, друзі, я вам так скажу. Копаюся, куди глаза очі дивляться, і мені незліт випадає. Я-то думав, що я не везучий. А я оказався везучим. Мені тут теж везло. Ти хоч бо один незліт знайшов? Ні. То тобі не везе. То я зато знайшов алмаз. Де? Ну, я ще хтось потратив на свої штани алмаз. Ну, я який ходю повністю в незлітці. В мене ж вже повна незлітова броня. Навіщо тобі тобі незліт? Для тебе? Так. Хоча я тобі Артем, речі Артема можу віддати. Якщо що, то в мене тепер є три відра. Одне з лавою, одне з водою, а одне з молоком. Лава не розливається в воду. Воду, ой, воду невозможно розлити в воду. А чому? Бо вона одразу і спаряється. А
Да, я тобі кое-що скажу. Знаєш що? Що? Я, в принципі, можу тобі дати одне своє золоте яблуко. Навіщо воно мені? Я заснув! Йо-моє! Якщо Форест вмре, то нам не жити, то не жити нам не добути. Я вмер. Надіюсь, Форест не жити, не вмре. Так всі до Фореста. Добре, що я сюди собаку свою не беру. Там лава опять же. Форест вообще везучий на лаву! Ай-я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 й, я тут в лаві! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ще лава! Може, це не із-за Фореста. Даром, знаєш? До речі, ми ж можемо зробити генератор ближче. Нащо він нам? Таксі до Фореста. Ти шукаєш там незрід чи ні? Ти де взагалі, помідорка? Де? В аду? Вас на тепнуть. Да? Зараз тепнуть. Я тебе зараз забаню. Не треба, я зараз тепнуть. До кого тепатись? Ні, до кого не треба. Тікай! Там лава. Закривай. Нічого, копай. Все. Куди? Так, друзі. Я случайно виключив запис. А які ресурси йому дати? Як і він скаже. Спитай його, які ресурси треба, і він тобі дасеш йому їх, і він тобі дім гарний построїть. Ай-яй-яй-яй. Таксі до Фореста. Блін. Я не буду. Так, друзі, слухаємо. Бач, мене вибило, я зараз прийду, окей. Форест сказав, що він зараз зайде, його вибило з гри. Так. Копати не зрід будеш, як це і починеш. Хоме. Нову. А як вона крафт? З залізних блоків. З залізних блоків? Да. У тебе скільки заліза зараз? 13. Да?
маловато. Блін, хвилька довго чинитись буде. Так, таксі до помідорки 37. Крафт на ковальню. То мені ж треба залізо. Залізо, залізо. Приносять залізо. Хватить на один блок. Крафт. Чого? Один блок. Давай, а ні, не давай мені. Так, зараз. Один, і ще два, так. Раз, два, на. І раз, два, три. Чи чотири, ага. На. І на. Скільки в тебе всього? У тебе заліза скільки? 4 заліза. Крафт. 4 заліза і 3. Верстаку! Верстаку! А, точно. Дивись, зверху ставиш 2 залізних блока і цей. І знизу ставиш, як наковальня виглядить. 4 заліза. 3 залізних блока. То так і треба. Я ж кажу, зверху ставиш 3 залізних блока і знизу все інше, крім 2 з боку, ставиш залізом. Зрозумів? Став. Там, де була, так? Да. Так, Форест зайшов. Чому вона поламалась, а? Бо ти багато на ній чарів всього. Так, давайте зробимо таке, що... Так. І зараз почекаю. Так, друзі. А, колокольчик розбанен? Так. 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 Так, так. Беремо все найзвичайнісіньке. Ну, нехай це буде. Це він чесно доларів взяв. Так. А, я вмер? Так.
36 был. Так, пишемо Форест тут. Так. Ой, це не той аккаунт. Давайте взлетимо. А де пісок? Ну добре. На цьому ми будемо прощатися, думаю. Так, давайте зайдемо. Я тут вчора. Всім дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока! Коротше, можу сказати, це повний капець був серія. Мінус 20 минут моєї житті. Вже. Ну, коротше, я ще можу сказати. Може, дороги якісь справи і зліва включити, так? Ну, вам тут сложно просто назад. Як ми не перейшли. Ще ж класно була і ця. Ролик скоро закінчиться, я як тільки скажу пока, буде кінець відео, що я можу сказати. І що я можу сказати? На зарітовий сет, ти диви, який на зарітовий сет. Так. Ну, коротше, навіть вам не буде, як я говорю, коротше. Так, як ти хочеш, можна почати знову. Пока.